мандру від книги Тарасом Назарком. Привіт усім! З вами Тарас Назарок, і сьогодні я розповім вам українську народну казку з Поділля, яка називається «Подарунок від святого Миколая», яку записав та впорядкував Микола Зінчук. Усі ми з нетерпінням чекаємо на свято Миколая, щоб вранці 19 грудня знайти під подушкою такі вимріяні та довгоочікувані подарунки. Проте нам слід також пам'ятати, чого навчає святий Миколай: любити та шанувати своїх батьків і рідних, творити добро та виявляти милосердя до ближнього. В одному місті жив собі багатий чоловік. Ні родини в нього не було, ні дітей. Був він страшенно скупий та мав черству душу. Ніколи не пошкодував він ні пса приблудного, ні злидаря безхлібного. Якось зимової та морозяної пори ходив по світу святий Миколай, роздаючи дітям подарунки. Вже й міг спорожнів, аж раптом побачив Миколай маленьку дівчинку, яка сиділа біля вікна в очікуванні дива. Що ж робити? Вирішив святий у багатія подарунок для сирітки попросити, що служила в наймах. Та відмовився багатій, бо байдуже йому було. Ще й сказав, що найбагатший він тому, що в своєму житті ще нікому нічого не дав. Та не залишився той Миколай бідну дівчинку без подарунка. Він вклав її уста пісню. Минув час. Дівчинка виросла і стала славетною співачкою. Де тільки лунала її пісня, люди посміхалися і ставали добрішими. Одного зимового вечора зустріла вона біля дороги нужденного чоловіка, який просив кусня хліба. Взяла його в свою оселю, обігріла, нагодувала, дала чисту одежину. В ту мить з'явився перед нею святий Миколай і розповів, що цей чоловік пошкодував колись для неї малу дещицю від свого багатства. Чи буде вона й надалі доброю до нього? Так, відповіла співачка, бо він, надбавши багатство, втратив душу. Багатство не вічне. Вісне тільки добро, яке ти зробиш людям. Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває? Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні. Помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку. Не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край. Вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувати, Бога є рід свій шанувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей і читаймо разом. Мандрус від книги Тараса Назарока.